Будівництво на шпитальній в Тернополі, на яке скаржилися мешканці сусідніх будинків, тепер можуть знову відновити. Тернопільський апеляційний суд задовольнив апеляцію забудовника. Нагадаю, будівельні роботи на шпитальній 26 не проводили з липня, після того, як міськрайонний суд наклав арешт на ділянку. Колегія суду постановила апеляційну скаргу Щеглецького задовольнити ухвалу слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду від 11.08.2023 року про арешт майна скасувати. Ухвала є остаточною та оскарженою в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 23 серпня 2023 року об 11 годині. Тому засідання просто закрите. На засідання прийшли мешканці приватного будинку на вулиці Шпитальній 24. Богдана Млинко розповіла, що їхній будинок руйнується через будівництво. Коментувати рішення суду на камеру люди не захотіли. Керівник будівельної компанії, яка проводить роботи на шпитальній, Сергій Щеглецький, теж відмовився від коментарів. Проте 20 березня в коментарі Суспільному він повідомив, що всіх будівельних норм дотримуються. Прокурорка Тернопільської окружної прокуратури Наталія Ковальчук каже, триває розслідування щодо зловживання посадовими особами Тернопільської міської ради під час надання дозвільних документів на будівництво. Тернопільською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом зловживання посадовими особами Тернопільської міської ради під час надання дозвільних документів на будівництво у місті Тернополі по вулиці Шпитальній. В ході досудового розслідування прокурором було скеровано клопотання про накладення арешту на земельну ділянку, яка знаходиться в місті Тернополь по вулиці Шпитальна, 26. За результатами розгляду даного клопотання судом було накладено на вище згадану земельну ділянку арешт. В подальшому особа, у якої в користуванні перебуває дана земельна ділянка, на підставі договору суперфіцію подала апеляційну скаргу. За результатами розгляду Тернопільського апеляційного суду, ухвалу Тернопільського міськрайонного суду про накладення арешту було скасовано і відмовлено у накладенні арешту на дану земельну ділянку. Досудове розслідування в вказаному провадженні триває. Нагадаємо, зі скаргами щодо цього будівництва до правоохоронців та журналістів звернулися мешканці сусідніх будинків на вулиці Шпитальній. 20 березня Богдана Млинко показала пошкодження будинку, які, за її словами, з'явилися після того, як розпочали будівельні роботи. Від жахливих ударів плит в нас збільшилася тріщина наверху, вона була, але значно розширилася в ширині. І отут була павутинка, і отут можу продемонструвати, так, якої глибини зараз. Також нові тріщини з'явилися отут, яких взагалі не було. За словами мешканців, будівництво почали ще в березні, а дозвільні документи, зокрема повідомлення про початок виконання будівельних робіт, зареєстровано 28 липня. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.